Ніхто не має права забирати у дітей відчуття дива та свята. Фонд Ріната Ахметова запустив традиційну новорічну акцію. Тисячі дітей у різних містах України отримують солодкі подарунки. Набори доправляють і до прифронтових населених пунктів Донецької області разом з гуманітарною допомогою. Сьогодні у нас взагалі вихідний в штабі, тому люди вийшли непосередньо, щоб організувати цю дружбу на дитячих подарунках. Подарунки у межах акції Рінат Ахметов дітям вестимуть двома фурами та отаким новорічним бусом, який створить малечі особливий святковий настрій. Перед складною дорогою водій ретельно його перевіряє. Каже, діти завжди заслуговують на гарні емоції, тим паче зараз. В умовах війни треба, щоб і у них теж був хоч краплинка якогось свята, щоб отримали позитивні емоції. Новорічні привітання та подарунки отримають близько 90 тисяч дітлахів. В цьому році, незважаючи на вкрай складну ситуацію в країні, подарунки і свято від фонду Ріната Ахметова отримають діти, які проживають при фронтовій зоні Донецької області. Діти з центрів «Я Маріуполь», які функціонують майже по всій Україні. Діти з зеленого центру «Метинвест», який розташований в Запоріжжі. Діти з інтернатних закладів, евакуйованих з Донецької області. А також діти з дитячих будинків сімейного типу, усиновителів, прийомних сімей, а також учасники інших благодійних проєктів фонду.